Наш гість – вокаліст-баритон Андрій Кошман, директор музичної формації «Нова опера». Коли говорять «вокаліст-баритон», відразу у мене таке виникло, що до мене прийде в гості. Такий чолов'яга, сивочолий, вусатий, а тут прийшов такий юнак красивий. Наскільки взагалі є вік, як пов'язано з віком голос і діапазон, чи баритональність? Розкажіть нам. Ну, насправді, усі хлопчики в дитинстві співають доволі високим голосом, але потім відбувається мутація, і вона неминуча. І потім ми отримаємо або баса, або баритона, або тенора – найвищий голос. А найнижчий? Бас. Бас. Інколи це бас профундо. Ось тут можна уявляти, напевно, що той образ, про який ви щойно розповіли. Раніше була традиція, що хлопців кастрували, і вони все життя співали янгольськими високими голосами, але, на щастя, ця традиція вже втрачена, і вже понад 100 років ці катування не відбуваються, і зараз хлопці мають свої природні голоси. Звісно, що можна використовувати фальцет, і баритонам навіть легше використовувати його в співі, аніж тенорам, які співають вище. Тому, а баритон є, ну, як на мене, найбільш таким насиченим чоловічим тембром, навіть героїчним, можна так сказати. А який рідкісний? Є рідкісні голоси якісь, так? Є. Баритон, в принципі, сьогодні доволі розповсюджений голос. Більш рідкісний – це тенор, тим паче якісний тенор. Басів справжніх теж не так багато, їх менше, ніж усіх, але знайти гарного тенора – це справді рідкість. Так, а з віком може баритон перейти на бас? Чи не залежить? Звісно, що так. І історія чи це знає, тренувати можна? Історія знає купу прикладів, коли це відбувається, тому що дійсно з віком нижче співати набагато легше. І що відбулося, наприклад, з тенором Пласідо Домінго? Спочатку він був баритоном, потім в розквіт своїх років почав співати тенорові партії, і дуже якісно, тому що він і диригент, тому що він відчуває музику, може її гарно інтерпретувати. І потім зараз ми бачимо, що на сцені Метрополітен Опера він співає баритонові партії в операх Верді. Тому на схилі днів інколи виконавці починають співати партії, які не були властиві їм упродовж розквіту. От нещодавна сумна подія сталася, Монсеррат Кабальє пішла з життя. Наскільки в неї ж був рідкісний голос, так? В неї був дуже яскравий і голос, який можна запам'ятати. Цікавий тембр і доволі якісна манера виконання. Але насправді, от навіть хочеться про це поговорити, що цей яскравий приклад завжди треба вчасно зупинитися. Тому що ось приклад концерт в минулому році чи цього року в Україні. В Палаці Україна вона виконувала, це був ніби її ювілейний концерт, але чимало людей були повністю розчаровані цим концертом, тому що вони очікували почути потужне сопрано, яке вийде і заспіває з оркестром. В результаті, мало того, що вона не співала майже весь концерт, але люди, які заплатили шалені кошти за квитки, отримали бабцю на візочку, яка сиділа на сцені. І я тут переконаний, що все ж таки варто знати межу. І краще йти зі сцени, коли тебе пам'ятають в розквіті твоїх сил, а не вже в похилому віці, які б спогади про твої найкращі записи в аудиторії не були. Тому що, коли йти зі сцени таким чином, скільки б це не коштувало і скільки б не платили за ці концерти, я думаю, що не варто на це погоджуватись.
Можливо, так, але я про концерт скажу, я була на тому концерті, і мені, в принципі, вистачило того, що вона заспівала. Я не чекала, в мене не було якихось надмірних очікувань. Я розуміла, що коли жінці 85 років, вона в такому стані, вона на візочку виїхала, але вона була з донькою, донька також чудово в неї співає. Так, донька теж сопрано, по-моєму. Здається, так. В принципі, це було все так тепло, гарно, цікаво. Це гарна історія. Так, але... так, це було як шоу, це не було вокали. Але насправді, якщо оцінювати якісь вокальні здібності або вокальну сторону цього заходу, то вона дуже яскраво просідала. Тому на схилі років... Вона брала харизмою, як зараз кажуть. Можливо, але все ж таки це такий ляпас в кінці кар'єри, як вважаю. І треба утримуватись від таких дій наприкінці свого життя. Суворий ви. Розкажіть, як ви прийшли в музику? З дитинства це було, я так розумію? Ну, насправді, в дитинстві я ходив в музичну школу і грав на фортепіано. Потім подивився, що всі дівчата почали співати. Думаю, чому і мені не спробувати. І ми з викладачкою фортепіано Оленою Палючою, це було в Донецькій області, почали займатися поступово вокалом. І почало виходити ніби не так вже погано, почали їздити на якісь там дитячі олімпіади з академічного співу. І перемагати на них, і тоді я замислився над тим, чи не варто займатися цим більш серйозно. Але школа скінчилася, і далі треба було обирати. Або йти якимось музичним напрямком, або отримувати більш-менш фундаментальну спеціальність. І тоді я поступив до музичного училища одразу на другий курс, мене взяли. Паралельно поступив в Києво-Могилянську академію на фізику. Прийшов так само в Київ на прослуховування до Євгенії Мірошниченко. І вона каже, ну, хлопче, гарний голос, але після школи в тебе немає зараз музичного училища, ми можемо взяти тебе лише на підготовчий курс. Я думаю, підготовчий курс після школи, ну, це несерйозно, не влаштовує. Краще йти в могилу. І пішов навчатися на природничий факультет, зокрема, вивчати фізику. Тому що викладач з фізики ще на підготовчих курсах якось мене захопив цим предметом. І в 11 класі я точно розумів, що мені хочеться займатися саме цією наукою. Цікавила дійсно і економіка паралельно, але дуже добре було те в Могилі, що можна було обрати вибіркові дисципліни. І чимало вибіркових дисциплін було саме з фінансів, економіки, і ця ну, така колаборація предметів мене задовільняла, і тому фактично до магістеріуму, фактично магістерську програму з фізики я закінчив в Києво-Могилянській академії. Але при цьому продовжував співати. Почав займатися в Жовтневому палаці з Іриною Вижневець, оперною співачкою. І напевно, що вона все ж таки підштовхнула мене до того, що варто спробувати все ж таки поступити до консерваторії. І вона каже, от якщо ти йдеш до консерваторії, ти маєш обов'язково прослухатись у Валерія Буймістра, баритона, який упродовж багатьох років працював і в дитячому театрі, і в Національній філармонії. І вона каже, що його техніка співу і манера викладання може підійти тобі якнайкраще. Тоді я пішов прослухатись і дійсно... кажуть, поступай, але навіть беремо на перший курс, все добре. І тут я починаю складати іспити, і виявляється, що вже вели на той момент ЗНО. І одну спеціальність або українську мову, літературу я здав, а про історію забув. І без документів можна було поступити знову ж таки на підготовчий курс. І поступив одразу на другий підготовчий курс, але при цьому це, ну, про це жодним чином не шкодую, тому що все ж таки
Це був привід більше позайматися і вже підготувати свій голос до активних занять упродовж перших років навчання в Національній музичній академії. А мені цікаво, ви перший співак в родині, чи у вас співоча родина? Я думаю, що, напевно, що музична прадід, можливо, співав, а далі родина була є абсолютно не музична, тому можна сказати, що перший з останніх генерацій. А от коли був вибір вступати на фізику чи співати, от цікаво, як батьки підтримували більше що? Я думаю, що батьки і зараз підтримують більше фізику. Тому тут навіть питань не було. Позиція батьків була така, що треба отримати якусь фундаментальну освіту, окей, отримали. Тобто їхній вибір був на боці фізики. Точно таке хотіли. Так, але насправді це не заважає в житті. Треба мати і таку освіту, тому що вона все ж таки впливає на світогляд. Не було спокуси піти в поп-співаки? Таку кар'єру собі зробити співака? Можливо, були такі думки. Але вже десь на першому курсі могили, можливо, після школи були такі пориви навіть. Але я зрозумів, що академічна музика для мене і для голосу саме оперний спів є найбільш цікавим і в ньому самовираження буде найбільш повним. Тому вирішив все ж таки займатися серйозною музикою, якщо можна так сказати. Але при цьому все ж таки дійсно хотілося якихось експериментів і просто сухо співати з оркестром або з фортепіано і нічого не шукати нового, напевно, що не хотілося йти цим шляхом. І, мабуть, тому на шляху творчому трапилася така можливість, як участь у формації «Нова опера». Ну, я, власне, до цього хотіла, як ми плавно підійшли, розпитаємо про вашу роботу в цій формації «Нова опера», тому що там поєднання непоєднуваного відбувається, абсолютно якісь феєричні шоу вокальні влаштовуються. Розкажіть, будь ласка. Ну, насправді, якщо починати з самого початку, це був 2014 рік на Гогольфесті. Гогольфест якраз тоді відбувався на Видубичах і було оголошено набір в школу перформанса Влада Троїцького. Мені кажуть, будь ласка, піди, можливо, щось цікаве для себе з цього винесеш. Думаю, окей, записався, прийшов, був загальний збір учасників, і всіх розподіляли по різних групах. Хтось хотів займатися театром, хтось академічною музикою, хтось сучасною музикою. І тоді ж відкривали школу арт-менеджменту. Думаю, круто. Люди будуть брати собі проекти, їх вести від початку до кінця, від моменту народження до вже моменту продажу фінального контенту. Але в цих людей була можливість на практиці свої знання якось і перевірити, і застосувати. До них приходили найкращі лектори з КМБІ, з Київської школи економіки, діючі і журналісти в культурній сфері, і менеджери, які вже займалися культурою на той момент. Але я досі не побачив жодного результату від всієї тієї когорти людей, які намагалися навчатися цьому. Тому єдиний варіант – це брати і робити. І на практиці шліфувати свої знання, навіть якщо їх недостатньо, поступово все це приходить. І тоді якраз Влад Троїцький зацікавився новою академічною музикою і сказав, що він буде опікуватися цим проектом і хотів створити театр, де будуть грати виключно жінки. Хотів поставити Шекспіра, але щось жінок було обмаль. І в результаті він сконцентрувався на музичному проєкті. Це був проєкт нової музики на Гогольфесті.
І ми збиралися в театрі «Дах» і почали імпровізувати. Інструменталісти імпровізували, і Влад каже: ось на полці в нас є книга Шекспіра. Відкриваємо будь-яку сторінку, починаємо читати, починаємо імпровізувати. Вокалісти, давайте щось знаходити, якісь нові музичні прийоми, або як це можна покласти на музику. Спробували трохи, спочатку не дуже вдавалося, потім тиждень за тижнем все це розвивалося і вийшли на той результат, що вже на відкриття, це був десь за місяць, на відкриття Гогольфесту вже показали перший фрагмент, який став частиною шоу відкриття фестивалю. Потім вже за тиждень ми зібрали 40-хвилинний фрагмент майбутньої опери. І це була опера імпровізаційна, абсолютно Коріолан за Шекспіром. Композитора в неї не було, і відповідно все записувалося на диктофон, і потім зводилося, і ми намагалися зробити з цього матеріалу якийсь твір, який був пов'язаний і сюжетною лінією, і музично. Але це було доволі складно. Потім десь за два місяці ми зробили повноцінну виставу і показали її на ювілей Влада в палаці КПІ. І це вже було доволі потужний івент, коли був повний аншлаг, зібрався весь зал, це фактично 1600 людей, які прийшли почути оперу. Насправді, і до того ж оперу сучасно. Не завжди можна було до цього навіть мріяти про те, що люди в такій кількості, і це не якесь там старше покоління, це молоді активні люди, які зацікавилися оперою. І напевно, що на оперному ринку, принаймні ринку Києва та України, це була доволі знакова подія і поштовх для всіх, аби розвивати цей жанр. Потім були покази у Львівській національній опері, але ми замислилися перед наступним Гогольфестом над тим, аби запросити все ж таки композиторів. І тут я починаю говорити зі знайомими. Починаємо думати, з ким співпрацювати, і набираю номер. В мене записано Ілля композитор. Думаю, окей, подзвонимо. Піднімає слухавку, явно не Ілля. Піднімає Роман Григорів. А виявляється, Ілля поїхав навчатися у Відень і лишив свій номер Ромі. Але він теж композитор і розповідає історію, що ми хочемо написати «Енеїду». Роман відповідає: «Окей». Але ми співпрацюємо в парі з Ілею. А він зараз десь в Запоріжжі копає картоплю. Дзвони до нього. Подзвонив, запросив їх прийти показати якісь матеріали. З сюжетом вони ознайомилися, прийшли, показали в театрі «Дах» свої напрацювання. Ілюша вже прийшов з лібретом, надрукованим на величезному папері, попрацював на славу. І почали показувати якусь музику, але вона виявилася заскладна для комічної опери. Найбільше, що зайшло, це прелюдія, яку Ілля грав на звичайному піаніно «Україна», але він грав фактично ліктями. І це вразило Влада найбільше. І напевно, що це був ключовий момент, початок співпраці. Після цього ми вже перемістилися в спілку композиторів, тому що нам вже був потрібен рояль, і місця в театрі «Дах» нам було замало. І там почала народжуватися опера «Йов». «Йов» стала однією, напевно, що з найуспішніших прем'єр останніх років в сучасній опері в Україні, так точно, і зараз в світі її теж побачили. І фактично лишалося три тижні до початку фестивалю, і Рома з Ілею змогли за цей час підготувати музичний матеріал. А виконавці на той момент це була віолончелістка Жанна Марчинська, Андрій Надольський, який грав на ударних, і також шість вокалістів. Це Анна Маріч, Анна Кірш, Мар'яна Головко – сопрано, Олександра Мельє, яка приїхала з Парижу в мецо – сопрано. На той момент це бас Антон Літвінов і баритон Руслан Кірш, а також я, Андрій Кошман.
Всі ми зібралися, Роман почав диригувати, Ілля грав на інструменті. І за три тижні ми фактично утворили кістяк тієї опери, яку можна побачити сьогодні. І, як каже Влад, якщо ви припиняєте роботу над якоюсь виставою, над твором, то вже немає сенсу працювати над ним. І втрачається сенс мистецтва. Це перетворюється на якусь роботу, рутину. Жодної мистецької цінності в цьому немає. Це просто дублікат того, що вже було вчора. Коли ви припиняєте там щось додавати, вдосконалювати, переробляти. Насправді, навіть в опері Йов, яка повністю зафіксована в партитурі залізно, є фрагменти, де вокалісти та інструменталісти мають право на імпровізацію. Тому щоразу виступ і показ цієї опери – це і справді нова опера. І опера дійсно ж хоча зафіксована, але це дає елементи живості вистави. І ніхто не знає, як вистава пройде цього разу. І які саме прийоми використають вокалісти або інструменталісти, як зіграють, з яким почуттям. І це, насправді, це деталі, але вони важливі, тому що з цих деталей складається весь твір і загальне враження у слухачів. А якщо наші читачі і слухачі не знайомі ще поки що з цією вашою творчістю, що там такого незвичного роблять вокалісти, наприклад? Що дійсно незвично. Насправді, в нової опери вже є чимало опер 8. Напевно, що за останні 3-4 сезони ми написали здебільшого з Іллею та з Романом, тому що це доволі такі продуктивні композитори, які активно працюють, і цей темпоритм якраз задає тон в колективі. Те, що я пам'ятаю, там співати в фортепіано, так? Ну, це одна історія. Коли ви співаєте в рояль, так, то, співати в рояль. Фактично, ви, і от тут фізика, фактично починає резонувати весь корпус дека роялю та всі струни. І коли струни починають резонувати, виникає звук. І цей звук не можна порівняти ні з чим. Це дійсно божественні обертони. Тому що заграти на роялі неможливо так, як заспівати в нього. І окрім цього, композитори запропонували використовувати горловий спів у фрагментах. Також використовується бітбокс і елементи народного співу в дівчат. Щодо хлопців, то все ж таки з-поміж інших опер Йов є найбільш традиційною, і тут головне дуже потужне дихання і вміння вести довгу фразу, тому що доволі фундаментально написано твір. Наприклад, в опері цирку «Вавилон», прем'єра якої відбулася в 16-му році на Гогольфесті, це була опера-цирк, де, окрім вокалістів, були ще акробати та живі ляльки на сцені. І там вже є фрагменти, де вокаліст має відтворити, є навіть частина, яка називається «Зоопарк». Ти маєш відтворити голоси різних тварин, і як ти це зробиш, це вже твоя справа, ти маєш знайти цей звук. Тому от нова опера – це дійсно пошук. Пошук нових звуків, нових засобів виразності, і музичної, і інструментальної. І для вокалістів це теж такий тренінг, коли ви, маючи вже якусь класичну освіту, маєте розширити її межі та знайти щось своє, чого ще не було до цього. Але вже або було, і інкрустувати його в цей твір, якщо це буде доречно. Тому в «Вавилоні», наприклад, ця палітра голосів розширяється ще більше. Наступна опера з біблійної трилогії, називаємо її так, яку режисував Влад Троїцький, це був Йов, Вавилон і Ковчег, Арк, ми її назвали. Це історія про Ноя, а це вже була опера-балет, де на сцені все ж таки основна увага була до дівчат, які танцюють, і нова опера – це був такий собі майже як барочна грецька драма, і вокалісти як
ансамбль або хор, який стоїть, і інструменталісти грають все ж таки осторонь, але все це з'єднується музичною фактурою. І ось тоді вже почалися експерименти з електронною музикою. Хоча вони вже були в опері «Коріолан», але в балеті, опері «Балет Ковчег» експерименти з над низькими частотами дали своє, тому що людське вухо, ну, сприймає там 20 Гц. А якщо ви намагаєтеся понизити цей діапазон, то можуть відчувати лише там внутрішні органи. І насправді це дуже небезпечно, тому що якщо війде в резонанс якийсь з органів, то може розірватися. Тому з цим треба експериментувати обережно, але це використовується в кіномузиці доволі часто, коли треба навести або страх, або якесь почуття, є відповідні частоти, там 4 Гц, 8 Гц, які відповідають там за страх, за радість, то використовується ця частота, і інколи вона досягається не прямо, а різницею фаз. І при цьому людині дійсно стає моторошно, і ви в кінотеатрі просто втискаєтеся в крісло і починаєте тремтіти не лише від зображення, але й від звукового ряду. І ось в опері ми вирішили з електронним музикантом Гошей Потапальським поекспериментувати в цьому напрямку, і є фрагмент «Апокаліпсис», коли фактично або, ну, це не був апокаліпсис, все мало бути залито водою, як то кажуть, і ковчег поплисти кудись. При цьому використовувалися дуже низькі частоти, які звучали упродовж десь 2 хвилин, і в залі не всі витримували це знущання над вухами, над організмом, але в контексті всієї опери це була дуже потужна частина. І насправді далі... 5D вплив, да? Так, 5D. В опері «Цирк Вавилон» ми намагалися знайти подібне звучання в «Апокаліпсисі», але ми це робили виключно акустичними методами. Ілля грав на струнах ялі зсередини, була задіяна ударна установка, і глісандуючі вокали, тобто від низу до верху, всі починали саме волати, не навіть співати, а саме мали відтворити асоціацію. Роман Григорів нам давав: ви маєте співати як турбіна літака, який здіймається вгору. І тоді це почуття теж було відтворене, але вони як в воду дивилися, і потім Роман Григорів захопився ідеєю того, що треба написати оперу для літака. От «Апокаліпсис» у Вавилоні став прототипом всієї опери «Аерофонія», яку ми виконали в Івано-Франківську на стадіоні. Спочатку ми з цією ідеєю почали ходити на завод Антонова до головного конструктора. Зібралося все конструкторське бюро. Здивували, напевно, ви їх. Всі, навіть є фото, де всі конструктори схопилися за голову, такий фейспалм. Думають, звідки вони взялися на нашу голову з такими ідеями. І все ж таки ми переконали, що ми хочемо написати оперу, де буде задіяно 2 турбіни літака. Вони кажуть: окей, тоді вам на мотор Січ. Фактично, якщо ви хочете без літака 2 турбіни, це 2 5-поверхівки. І 50 метрів від них нічого не може бути. Подумали, а це мало бути відкриття фестивалю Порто-Франко. Зрозуміли, хотіли поставити все це на ратуші в середмісті Івано-Франківська. Зрозуміли, що місця нам там точно не стане, і нам це заборонять 100%. Тому нам одразу запропонували стадіон. Стадіон, де можна всі засоби безпеки дотриматися, і тому ми вже розраховували, що це буде стадіон, дуже великий простір, і думаємо, навіщо нам турбіни, коли набагато дешевше привезти просто літак.
І знайшли в Косові, здається, на аеродромі літак із пілотом, який був із власником літака, який був, який погоджувався надати свій літак. І навіть він каже: «Стадіон! Я навіть приземлюся на той стадіон, але потім мені не вистачить там 60 метрів, щоб розігнатися і полетіти назад в Косів». Ми кажемо: «Ваші відберуть ліцензію». «Та яку ліцензію? Давайте летимо». Все ж таки вмовили його розібрати літак і привезти його частинами на стадіон і зібрати вже на місці. І таким чином відбулася прем'єра опери «Аерофонія». І це насправді дуже вражаюче дійство. Коли ви стоїте на сцені, позаду вас двигун літака, ну літак і його відкритий двигун, вам треба співати фактично з ним в дуеті. Він виконує функцію такого органу, він тримає ноту. Хлопці декілька тижнів експериментували на литовищі з літаком і намагалися написати партитуру для нього, щоб все це якось гармонійно було пов'язано з іншими інструментами. Вони експериментували і знайшли відповідність між кількістю оборотів на хвилину і нотою. І в залежності від кута нахилу гвинта теж змінюється звуковисотність. Таким чином вони домовилися з пілотом, навчили його грати. І пілот був ще одним музикантом, який справді грав на літаку свою партію, а музиканти теж його підтримували. Але на репетиціях жодного разу вони не виходили на максимум обертів. І потім, коли на концерті вони вімкнули 2400 обертів за нашими спинами, ну було дуже моторошно. Але ви ж маєте продовжувати співати. І ми з баритоном Русланом Кіршем продовжували все ж таки виконувати свої партії. І вийшло доволі цікаво. До речі, вже відкрию таємницю. Бачили це дійсно у Франківську, а зараз ми хочемо зробити презентацію в Києві, хоча б відеопрезентацію в кінотеатрі «Київ». На початку грудня кияни зможуть побачити, як це було фактично наживо з літаком співати оперу. Тому можу всіх запросити на цей івент в Києві. А таке в світі хтось робив до вас? Чи може ви в книгу рекордів Гіннеса якось потрапите? Ну, насправді... Робилося вже якось? Ну, або схоже. Книгу рекордів України в той день ми точно потрапили. Ага, все ж таки потрапили. Тепер, дійсно, справа з книгою рекордів Гіннеса. Ми намагалися, ну, гуглили точно. Такого ще ніхто не робив. І, дійсно, були спроби в Штокгаузена написати квартет струнний для чотирьох гелікоптерів. Скрипки сідають в гелікоптери, чотири різні, їх знімають камери, вони чують один одного і продовжують грати, коли гелікоптери розлітаються. На фестивалі сучасного мистецтва Порто-Франко якраз до 95-річчя від дня народження Штокгаузена Ілля Розумейко, наш композитор, запропонував зробити деконструкцію цього перформансу. Коли ми знайшли чотири гелікоптери, які вже ніколи нікуди не злетять, це фактично можна прирівняти до металобрухту, але з них лунали голоси Штокгаузена, з його промов, плюс музика Штокгаузена, яку глядачу, який не є підготовленим, доволі важко сприймати. Але в контексті воно сприймалося дуже добре, і люди приходили, робили чимало селфі, і все ж таки зупинялись, і навіть не усвідомлювали, що вони слухають таку складну академічну музику. Це цікаво. Тобто, цікаво. Фактично, нам довелося все ж таки обирати, або навіть не обирати, але все ж таки нам вдалося сумістити і адміністрування фестивалів, і при цьому участь у них. Хоча ми зарікалися і казали, що
В жодному випадку на фестивалях, які ми організуємо, ми не будемо виконувати свої опери. Але все ж таки, ну, відкриття – це не повна опера. Можна вважати, що зіграли шоу відкриття. І потім, знову ж таки, сконцентрувалися на фестивальному житті. Але це доволі важко, коли на вас там ще 120 подій, які треба там рознести в просторі та часі та прослідкувати, щоб з ними все було добре, але при цьому ще й зайнятися мистецтвом. Тому краще все ж таки концентруватися на чомусь одному. Про концентрування на чомусь одному. Крім роботи в такій неймовірній команді, ви ще маєте сольні якісь проекти, сольні концерти. Ось вже дуже скоро, у жовтні, так, буде ваш сольний концерт. Так. Давайте про нього тепер розкажіть, бо в нього і назва така чудова, і історія є чудова. Дійсно, це буде проект «Шуман. Любов поета». Відбудеться він 12 жовтня в будинку «Актора». І я разом з піаністом Ігорем Рябовим будемо виконувати цикл найвідоміший «Шумана. Любов поета». Це цикл, який він написав на слова Гейне у 1840 році. Чому цікавий саме цей рік відзначається його боротьбою за право одружитися з Кларою Вік, дуже талановитою піаністкою, але її батько, фактично вчитель Шумана, був край проти того, щоб вони були разом. Він там цікавий любовний трикут, так? Потім наприкінці життя дійсно він з'явився. І навіть упродовж 14 місяців відбувався судовий процес. І все ж таки муніципалітет дозволив Шуману одружитися на Кларі Вік. Після цього в них була купа дітей. Відносно щасливе життя. І Шуман в цей рік написав більшу половину своїх вокальних творів. Чимало на… В рік закоханості. Так, саме в рік закоханості. Це був 131 вокальний твір. І на слова Гейне він використав саме в «Любові поета» книгу пісень «Ліричне інтермеццо». І це один цикл, який звучатиме. Також буде виконуватися 4 строгі наспіви Брамса. Це доволі серйозна музика на біблійний сюжет, але що пов'язує ці твори? Ці твори пов'язує кохання до жінки. І Брамс, і Шуман кохали Клару Вік або Клару Шуман. Брамс прийшов до родини Шуманів, фактично вже до визнаного композитора, ще хлопчиком. І вони ставилися до нього як до дитини. Він навіть місяць прожив в них вдома. Клара була захоплена його майстерністю. Шуман навіть написав рецензію, яка дала поштовх розвитку його кар'єри як композитора. Він порекомендував Брамса видавцям. А на той момент це було дуже важливо. І фактично спочатку до нього ставилися як до хлопчика, але згодом народилися якісь почуття до Клари і в Брамса, і потім в Клари, відповідно, якийсь фідбек відбувся, зворотній зв'язок. І цей цикл пов'язаний якраз з кінцем життя Шумана. Він написав цей цикл за рік до смерті і за 2 тижні до смерті Клари. Це перші 3 номери, насправді, доволі песимістичні і розповідають про те, що все в житті скінчено, ну, і особливо життя. І невідомо, що там буде далі, але фінал циклу доволі просвітлений і все ж таки він каже, що лишиться віра, надія та любов, але любов серед них найбільша. І це була любов до Клари Вік, з якою вони так і не були разом, але упродовж 40 років вони підтримували один одного. І все ж таки це надихало Брамса, напевно, що на нові музичні звершення. Але от дуже цікава там цитата з його споменів. Брамс наприкінці свого життя казав, що
все ж таки, на жаль, я до цього моменту там, не одружився жодного разу. Але на щастя, і навіть зараз я не одружений. Тобто, все ж таки, ця самотність давала йому якусь енергію творчу натхнення. І натхнення. І концентрацію для того, щоб працювати над власними творами. Він пішов на якусь самопожертву, але при цьому створив неабиякий доробок, який увійшов в музичну там, скарбницю людства справді. Тому ці два цикли будуть виконуватися в Києві один поруч з іншим, тому що вони справді пов'язані цією цікавою, а інколи навіть і драматичною історією. І насправді виконати один з цих циклів саме Брамса ми з Ігорем Рябовим думали ще 10 років тому, от коли познайомилися. Він виконував якийсь фортепіанний концерт в Києво-Могилянській академії. На той момент я працював на студентському радіо. І записував для цього концерту рекламу. І саме тоді ми перетнулися, я побачив наживо, хто є цей піаніст, ми поспілкувалися і вирішили, що колись ми заспіваємо. Ось минуло 10 років, нарешті ми заспівали. Ну, фрагменти ми вже виконували в різних концертах, але зараз повністю зібрати цикл вирішили саме 12 жовтня. А наскільки взагалі от ви собі згадуєте вершину кар'єри своєї, це збирати там виступати де? В нашому оперному чи десь у Відні? Ну от є якісь такі довготермінові плани на своє власне майбутнє сольне, я маю на увазі, сольну кар'єру? Насправді, дійсно, що краще співати в якихось престижних залах там на майданчиках закордонних. Для цього треба пройти цей шлях і на все ж все ж таки потрапити на ці майданчики. Насправді вже з оперою Йов ми виступали не на найгірших майданчиках, тому що Віденська філармонія, Македонський театр опери і балету, театр Шекспіра у Гданську. 5 виступів було в Нью-Йорку на фестивалі сучасної опери «Прототайп». В Роттердамі на найпотужнішому оперному фестивалі в Нідерландах ми відкривали цей фестиваль перформансом. Також двічі виконували оперу Йов. Також там відбувся сольний концерт мій, де акомпонував наш композитор Ілля Розумейко. Він доволі стримано відноситься до романтичної музики, тому що він такий палкий прихильник всього сучасного і нових експериментів. І для нього це був теж такий зламний момент зіграти романтичну музику, до якої він досить стримано відноситься. Але все це відбулося, і навіть просили здебільшого виконати саме українську програму, тому що європейцям цікавіше слухати українську музику, ніж нашу інтерпретацію європейської класики. І зараз те, над чим ми працюємо, зараз от Ілля любить експерименти, і одні з найближчих експериментів, які можна буде побачити в Києві, окрім того, що 26 жовтня оперу Йов побачить у Парижі, тому хто дивиться цю трансляцію з Парижу, не забудьте, завітайте, Зал Кохто, 26 жовтня 2018 року. Це фактично французька прем'єра цієї опери. Я думаю, це не останній виступ на теренах Франції, тому, але це непоганий початок. І найближчий перформанс в Києві нової опери, який запланований, це співпраця з режисеркою Вірляною Ткач, яка взялася за виставу «Газ» Курбаса. І тут вже нова опера буде відтворювати музику, яка була втрачена до цієї вистави. І це доволі такі індустріальні ритми, тембри. Але ми будемо намагатися і електронними, і акустичними засобами відтворити фактично атмосферу підприємства,
або така індустріальна складова в нас буде доволі значною. І що треба буде голосами робити, ще невідомо. Зараз почнуться вже вокальні репетиції, і хлопці зараз якраз пишуть партитуру. Що вони напишуть, ніхто не знає. Але приходьте 11 листопада і в Арсеналі побачите прем'єру вистави, я думаю, точно не пожалкуєте. Завжди. А ще знаєте, що хотіла запитати? От оперні співаки, ну їм доводиться співати багатьма різними мовами, там італійською. Ну, італійською, напевно, чи ну, дивлячись, яку оперу співаєте. Насправді більшість класичних опер... Наскільки ви знаєте мову для того, щоб співати? Мені просто цікаво. Чи просто ви відтворюєте слова? Ну, ні, насправді не можна просто відтворювати слова. Потрібно розуміти. Мінімум ви маєте розуміти і бажано, ну, хоча б на базовому рівні говорити. Мову треба говорити. Мати гарну. Мова має бути ідеальною, плюс має бути розуміння кожного слова, яке ти співаєш. Тому що від цього залежить почуття, яке ти вкладаєш. Тому що якщо ти просто відтворюєш звуки, то це спів беззмістовний і спів, який обмежений в своїх почуттях. Ти можеш передавати почуття, але вони не будуть корелювати з тим, що написано в тексті. І коли тебе буде слухати носій мови, то він зрозуміє, що щось тут не те. Тому все ж таки, коли починаю працювати над якимось вокальним текстом іноземним, то перш за все я намагаюся повністю зробити власноруч, не просто використати якийсь переклад, а власноруч перекласти. Все це вкласти в своїй голові і лише потім вже починати нанизувати цей текст на нотний матеріал, який запам'ятовується в рази швидше, якщо йти саме цим шляхом відштовхуватися від змісту і від тексту. Коли ви знаєте, про що співаєте, то ви можете там 300 сторінок партитури вивчити ну, там, за декілька тижнів без проблем. Від італійської мови до української. Я знаю, що ви на Дніпропетровщині народилися, так. Дитинство прийшло в Донецькій області. Зараз ми говоримо українською мовою. В розрізі того, що приймається новий мовний закон, мені б хотілося почути ваше ставлення, ваше відношення з українською мовою, яка, напевно, в дитинстві не була мовою вашою, так? Напевно, ж ви російською. Так, насправді, українську мову, напевно, що я чув хіба що по телевізору, тобто мова плюсів або ICTV – це був такий взірець, на який можна було рівнятися. І після цього, коли я, ну, звісно, що в школі ми вчаємо, але в побуті ніхто не користувався цією мовою. І після того, як я вступив до Києво-Могилянської академії, от там вже 100% ти занурюєшся у мовне середовище, де всі предмети викладаються виключно українською або англійською, якщо це там були економічні дисципліни. Тому після того, як почав спілкуватися українською мовою в Могилі, потім, коли вступив в консерваторії, насправді десь 50 на 50. Багато викладачів спілкуються російською, в побуті теж розмовляють інколи російською. Але вступивши до консерваторії, почав працювати на Національному радіо, на першому каналі, вести музичні програми. І тоді вже десь 90% доби я спілкувався вже українською. І навіть колись, як казав третій президент України, мислить українською, ловив себе на думці, що починаю інколи навіть вже думати українською і набагато швидше щось можу сказати або синхронно перекладати з англійською, набагато швидше українською, тому що більш акцент був саме на українському перекладі. Тому дійсно, українська мова в ну принаймні в моєму житті зараз ну займає доволі високий відсоток. Питання, чи варто захищати мову? Так. Думаю, що на цьому етапі так, це слушна думка, варто. Чи варто відмовлятися від знання інших мов? Не варто себе обмежувати.
Варто вивчати не лише російську, польську чи якусь там угорську мову, а варто розширювати знати англійську, німецьку, італійську, французьку, і тоді світ для вас відкриється. Треба також звертати увагу на мови східні. Тому що там можна відкрити ще нові ринки. Хоча можна обмежитись англійською і її вистачить для якогось бізнесового спілкування. Але захищати своє варто, але треба знати межу, щоб все це було в здорових межах. Така лагідна українізація є такий вираз, да? Я вважаю, що навіть не лагідна українізація, а ось гарний приклад з кіно. Почали перекладати українські фільми, почали. Почали робити це якісно, і зараз набагато цікавіше піти на український переклад або подивитись будь-де український переклад тієї ж голівудської стрічки, аніж подивитися неякісний або там звичайний російський переклад. І зараз навіть не стоїть питання, що послухати. Гарні актори, гарні, яскраві переклади з такими слівцями, які добирають Колоритні. Дуже смачними. Це смачна мова. Тому не користуватися нею просто гріх, і її цікаво слухати, і поступово вона входить в побут. І напевно, що оце можна назвати лагідною українізацією, коли люди самі це впитують і потім відтворюють. І це стає їхнім життям. Чи варто це робити насильно? Напевно, що жорстко не варто, тому що можна наштовхнутися на якісь там бар'єри зі сторони людей, які не будуть це сприймати. Тому що дійсно велика частина України ще говорить різними мовами. І все ж таки, зокрема російською. Ставитися толерантно, але своє робити. Так, але не зупинятися, тому це напрямок все ж таки правильний. Я вам дякую за розмову, бо ви володієте найголовнішою мовою, це мовою музики, яку розуміють скрізь у світі. Правильно? Нехай все складається далі у вашій кар'єрі дуже добре. Будемо чекати, прийдемо на концерт до вас. Дійсно, завітайте. Послухаємо, подивимося. Всього найкращого слухачів і глядачів. Дякую, шануємося, і все в нас буде добре. Дякую за розмову.